Розділ 90. Місто. Клянуся цим містом. А ти – мешканець цього міста. Клянуся пращуром і тим, кого він породив. Істинно, створили ми людину, обтяживши її. Невже думає вона, що ніхто не переможе її? Говорить вона, витратила я багатство незмірне. Невже думає вона, що ніхто не бачив її? Хіба не створили ми її володарем двох очей? Язика та вуст. Хіба ми не вказали їй на дві вершини? Та не стала вона долати перешкоди. Звідки тобі знати, що таке перешкоди? Це – звільнити раба. Нагодувати в день голоду. Сироту з-посеред родичів. Чи пригнобленого скрутою. А після цього бути серед тих, які увірували й заповідали одне одному терпіння, заповідали одне одному милосердя. Це – люди, які праворуч. А ті, які не увірували в знамення наші, вони – люди, які ліворуч. Оточені вони будуть вогнем.